Півтора роки тому малий державний герб України вперше на Закарпатті встановили на фасаді школи. Меморіальний знак 2 вересня урочисто відкрили у ЗОШ номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка в Берегові. Локацію обрали не випадково, адже Берегово – прикордонне містечко, де більше половини населення – етнічні угорці. Пишаю, що тут герб встановлений цієї школи. Це герб, це значить Україна. Це символ України. Це символ України. Я вважаю, що це дуже важливо для нашої країни мати свій символ. Ну, це означає, що наша Україна є незалежною і вільною державою. Герб України – це важливий символ для всіх українців. І ми пишаємося, що він з'явився на нашій школі. Тоді до встановлення символу долучилось оперативне командування «Захід», СБУ та лісівники Бар'ївського лісового господарства. Враження були приємні від дітей, приємні враження, ну і честь нам, як Берегівському лісгоспу, що нашому колективу доручили це таке, ну, приємну роботу таку. Герб України, це ж для нас символ. З найдавніших часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. І вже 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба. У нас така пам'ятна дата, святкова подія – День державного герба. Ми його з радістю відзначаємо, оскільки це є одним із основних державних символів. Він є уособленням волі українського народу, символом незламності, нескореності всіх. І саме тому саме цей символ він присутній на наших шевронах, і ми його носимо на одній із рук, на плечі кожен військовослужбовець, і ми гордимося саме цим символом нашої держави. Таких гербів, як кажуть, на Закарпатті встановили, знаю, 2 – у Берегові і в Хусті. Це дуже важливо, тому що, як кажуть, кожен повинен, як кажуть, дбати і охороняти нашу державу, суверенітет і її цілісність. Ми проводимо кожен місяць на протязі року, як кажуть, уроки мужності в школах, але це захід більш, як кажуть, такий буде масовий, який необхідний для патріотичного виховання цієї молоді нашої. Для популяризації патріотизму серед молоді такі меморіальні знаки з часом планують встановити і в інших містах Закарпаття. Це не просто герб, не просто символ нашої держави. Це зв'язок поколінь від князя Володимира до сьогодення, до символа, за який ми відстоюємо нашу державу на сході України.